Вітаю. Я сьогодні хочу з вами поділитися деякими міркуваннями щодо культури мовлення. Зазвичай я вітаюся з усіма, кажучи «добрий день», «добрий вечір» або «доброго ранку», тому що це є правильним, тому що це є коректним і воно залишається правильною нормою привітання. Культура мовлення – це духовне обличчя людини. І незалежно від того, де ви працюєте, яку ви обрали спеціальність, ким ви працюєте, яка у вас посада, ви маєте бути грамотним. Тому що це свідчить про ваш загальний розвиток як особистості, ступінь прилучення до духовних багатств рідного народу і надбань усього суспільства. Основною мовленнєвою культурою є грамотність, тобто дотримання деяких багатьох літературних норм. Кожна людина спілкується з тими чи іншими людьми поряд, як вона вважає за потрібним. Але ніхто все-таки не відміняв у нас отої правильності. Правильності у всьому. У спілкуванні, в мовленні, в багатстві, в розумінні того, про що людина говорить. Словник у нас каже, правильність – це одна з визначальних ознак культури мовлення. Правильний – це, який відповідає дійсності, який відповідає встановленим нормами і правилам, безпомилковий. Тобто правильність включає в себе правило і норму. Щоб людина оперувала тими чи іншими нормами, вона має дуже багато всього знати. Це є норми вимови, норми наголошування, лексичні норми, морфологічні норми, синтаксичні і стилістичні. Звичайно, що ці норми, кожна норма регулює щось своє. І на порушення норм літературної мови здебільшого це відбувається під впливом багатьох чинників. Наприклад, першим чинником я сьогодні вам хочу назвати – це вплив місцевої говірки. Коли я родом з Камінь-Каширського району, і у нас ніколи не говорили слово «ви», не в загальноприйнятому для кількості «ви» і не в шанобливому, а завжди казали «ви те». І коли я скажу, що «ви», це, мабуть, когось у селі здивує, але коли спілкуючись з дорослими людьми, з дітьми, десь в якомусь там ракурсі іншому, все-таки треба говорити «ви», щоб вас розуміли, а не «ви те». Вплив іншої мови, з якою українська мова довгий час перебувала поряд з російською мовою. І на нас це дуже багато, великий вплив має. Ми постійно, коли заходимо, наприклад, їдемо в маршрутному таксі, ми запитуємо, наслідуючий виходите, це неправильно, тому що треба казати, на наступній виходите. Дуже часто водій каже в маршрутному таксі, це звичний нам побут, він каже, візьміть, будь ласка, здачу, візьміть решту. І все-таки території в нас такі близькі, і це найбільше впливає на те, коли ми з вами говоримо наголоси. Наголоси – це така складна наука, і нам дуже довго прийдеться, напевно, користуватися наголосами тими, до яких ми звикли. Тому що у нас є, наприклад, є подвійний наголос. Ми можемо казати «адже» і «адже». Який наголос зручно використовувати, такий ми використовуємо. Можна казати «завжди». І завжди. Але є слова, на які, наприклад, якщо ви їх неправильно поставите наголос, то ви будете виглядати дуже дивно. Вас не можуть зрозуміти, що ви хочете. Можна сказати «атлас» і можна сказати «атлас». Але зміниться від того значення самого слова. «Атлас» – це буде набір карт географічних, а «атлас» – це тканина. Але що простіше, наприклад, якщо люди, яким не дуже потрібно, наприклад, сидіти довго там, думати про те, який наголос поставити, є таке правило, таке негласне. Якщо в російській мові, наприклад, «подруга», то в українській «подруга». Воно не завжди спрацьовує, але в більшості випадків спрацьовує, щоб виглядати там краще. Дуже часто ми, наприклад, власне українські слова використовуємо, і звикнути людям, ми скрізь заходимо в будь-які установи, і люди дивуються, чому
весь час пише «будь ласка», постійно пишуть «будь ласка» через дефіс. Кожен якби з нас розумів, що «будь ласка» пішло від двох слів «будьте ласкаві», то, звичайно, ніхто б не написав його по-іншому. Тобто вони писали б завжди «будьте ласкаві» два слова, тому і «на жаль» ми використовуємо постійно те ж слово «на жаль». І ми кажемо, що може хтось тисне «на жаль», але «на жаль» також пишеться окремо. Чомусь ну, такі слова, які постійно, якими ми постійно користуємося, які постійно нам там можна наголошувати так чи інше. Дуже часто ми не знаємо, як є норми лексичні, дуже часто не знаємо, яке слово нам використати. Наприклад, слова, які поряд ідуть «адрес» і «адреса». Коли ми кажемо, що ми привикли, що «адрес» – це одна, вважаємо, що це одне значення адрес, адрес і адреса – це місце проживання. На жаль, адрес – це вітальний адрес, коли ми вітаємо, наприклад, когось, а адреса – це місце, за яким ми проживаємо. Далі, вживання, наприклад, відбиття – це зображення в житті і грати – значення, наприклад, замість грати якусь там роль. Вірно – замість правильно. Ми кажемо завжди «вірно». І вчителі, ми говоримо, вірно – це правильна відповідь. Вірно можна тільки кохати. Наприклад, стилістичні норми. Дуже часто ми кажемо, що значення мислення – говоріння. Думати, говорити, розповідати, сказати, розказати. Ми помилково вживаємо прийменник «про». Мені, наприклад, там вживання прийменників «про». Ми можемо казати «тут говорили за гуртожиток». Неправильно. «Тут говорили про гуртожиток». «Розповіли про практику». Ми маємо вживати певний відмінок, який не може, тому що це конкретна особа, конкретне значення. Наприклад, дієслова «навчати», «викладати», «видавати», «перекладати». Ми постійно говоримо в місцевому відмінку. Наприклад, «навчають на українській мові». Потрібно правильно сказати «навчають українською мовою», «видають англійською мовою», «перекладають англійською мовою». Дуже багато є таких слів, які ми постійно вживаємо, не розуміючи про те, що цей прийменник має бути в тому чи іншому відмінку. Наприклад, «керуючий» або «завідуючий». Вживаються з прийменниками в орудному відмінку. «Керуючий кафедрою», «керуючий відділом», наприклад. Керуючий відділом. Ким чим? Керуючий відділом. Тобто, ким чим? Це саме значення ми можемо взяти в родовому відмінку, але тільки буде керівник відділу, тому що це іменник, керуючий – це дієприкметник, а іменник буде керівник відділу. Звичайно, що дуже часто ми, наприклад, коли ми багато вживаємо росіянізмів, не завжди ми можемо, наприклад, правильно розуміти їх значення. Нам вони звичні слова. Я, наприклад, іду цією вулицею, щоранку крокую до школи. Треба сказати, я іду цією вулицею, тому що нам смішно крокувати, це можна в військовій частині, ми недоречно вживаємо те чи інше слово. Ви розумієте, якщо, наприклад, офіційно діловий стиль, і взяти публіцистичний стиль або розмовний стиль. Кожен стиль має ті самі слова, але вони мають означати різні значення. Тобто в публіцистичному стилі це буде газетний стиль, вживають одні слова, і нам би було дивно, коли б ми там сказали, що він там виголошує промову у розмовно-побутовому стилі, тому що там говорять, спілкуються, йдуть, швендіють, шкандибають слова, які тільки для цього стилю можна вживати. В інших стилях вони не є правильне вживання їх. Найпоширенішими, звичайно, я вже казала, що є наголос, але є у нас, наприклад, слова, які, букви, які в нас ніколи не можуть бути м'якими. Жи чи щи. Нас не можна казати в українській мові, неправильно ми вживаємо що, чому, ми кажемо через що. В нас треба що, чому, через що. Через те, що ну, дуже часто воно є невиправданим. Оце. Є слова, які, наприклад, для певних там, галузей можна вживати якісь жаргонізми, і вульгаризми, і слова, і діалект. Ні, якщо ми хочемо відтворити ту чи іншу обстановку, з якою там, наприклад, ми маємо стикнутися, показати той стиль, той побут, в якому жили ці люди. Але якщо це стосується
чогось такого, що не можна вже вживати оцих фраз, побажати людині там здоров'я, в офіційно-діловому стилі можна по одному, а в іншому стилі по іншому. Наприклад, коли ми кажемо громадянський і громадський, то ми дуже часто не можемо зрозуміти, нам це слово дуже близьке, це слова пароніми, і воно нам дуже близьке одне до одного, і ми не завжди розуміємо, чому не можемо вживати. Громадське – це суспільство, громадянське – це, наприклад, ми можемо сказати, ми можемо прислухатись до громадської думки в громадянському суспільстві. Це слова пароніми, вони близькі за звучанням, але різні за значенням. Наприклад, є особова і особиста. Особова – це може бути справа кожного працюючого там працювати чи ні, а особисті речі там не можна десь залишати без нагляду. Ми готуємося до передвиборчої кампанії, і в нас є слово «кампанія» і «компанія». І дуже часто, коли навіть на рекламних бігбордах пишуть там, наприклад, не розуміючи, що, наприклад, компанія мала і компанія якась нафтова зазнала банкротства, але прибув, щоб дізнатися, яка буде в директора його посівна кампанія. Тобто це заходи, які створені на досягнення того чи іншого. Ефективний і ефектний, наприклад. Є ефективні методи, але ефектний вихід когось, там, наприклад, в студію людини, яка прийшла для цього. Є мимохідь і мимохідь. Ми змінюємо одну букву, але значення різне. Тобто мимо охоти і мимо, коли людина йшла. Дуже часто ми найпростіше хочемо перед кимось вибачитися або подякувати. Ми кажемо «вибачаюсь», тобто сам перед собою ми не можемо сказати, треба казати «вибачте мене» і «дякую не вас, а дякую вам». Це слова, які ми постійно щоразу ми бачимо, чуємо їх і користуємося, не дивлячись, попри те, що не завжди розуміємо, чому неправильно. Бо для простої людини це не є чимось там таким складним, але той, хто це чує, бачить, йому це відчуває, ріже вуха від того, що він неправильно каже ту чи іншу форму вживання. Ми готуємося до приходу весни. Чи вона прийде, далі буде свято 8 березня, і ми постійно, будь-яке свято було, ми кажемо з наступаючим святом. Наступати можна на ногу, а свята до нас приходять, і тому правильно треба казати з прийдешнім святом. І якщо ми щось там не розуміємо, не знаємо, як правильно сказати, в нас є словники, які нам у цьому допоможуть. Не завжди можна самому знайти відповідь на те питання чи інше. Недаремно нам класики казали, що не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Тому що в словнику ми знайдемо відповідь на будь-яке запитання, незалежно значення слова, тлумачний словник дасть. Написання того слова в кличному відмінку ми часто використовуємо, як правильно написати «Ілліч», звернутися до людини чи «Іллічу». Якщо нам треба, наприклад, зрозуміти якісь фразеологізми, беремо фразеологічний словник. Тобто у нас є стільки багато словників, мабуть, жодна мова не знає стільки значень одного слова, як знає українська. Ми можемо брати одне слово і в ньому тисяча значень, які треба знати, чи можна його використовувати так чи ні. І тому ми будемо пам'ятати, що саме в словнику ми знайдемо те, що ми хочемо. І дбати про культуру мови – це не означає, що постійно треба сидіти, думати про те, як сказати, що зробити. У нас це має бути постійним життєвим кредом. Можна різними методами цього досягати, можна багато читати, можна багато писати, можна багато виправляти когось. Можна розуміти, що коли ти читаєш художню літературу, ти розумієш про це, що писала ця людина. Кожен раз приходять нам нові слова, неологізми, які ми можемо використовувати, не використовувати. Нам, щоб нас не дивувало, що хтось там використовує, наприклад, слово «піонер», для когось старшого покоління воно звичне, молоді зараз, скажи, хто такий піонер, вони не будуть розуміти, тому що на зміну йому воно, це історизм, була епоха, було слово, немає епохи, немає слова. І тільки любов'ю своєю ми можемо ці помилки виправити.
своїм хотінням, своїм бажанням. Через те, що якщо ми не будемо хотіти, не будемо бажати, не будемо дбати про чистоту своєї мови, ми залишимося на тому рівні, якому були. Ми маємо щодня удосконалювати себе. І хочу завершити свою розмову словами Ліни Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі вони були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними і завершив. Страшні слова, коли вони мовчать, а ти їх маєш вимовити вперше. Колись треба вчитися починати вперше, вдруге, втретє, і тоді ми досягаємо того, що ми бажаємо.